діл. Тому що можна взяти лопату і на неї стільки накласти, що ти її просто не піднімеш. Угу. Взяв інструмент і зразу його зламав. Так само тут, з першого дня посту, по-перше, тишина. Не розповіді про те, як я пощу, як я збираюсь постити. Звичайно, це процес обдуманий. Звичайно, він базується на багатьох речах. На їжі, на способі сприйняття інформації, на кількості інформації, на шляху, який ти вибираєш. Тобто, піти попостити в тихе місце, чи піти попостити на стадіон. Ну, дві великих речі, і вибір цей робимо самі. Тобто, має бути проста, виважена думка. Якщо я хочу постити, значить, я починаю відмовляти плоті, яка веде і каже, хочу, треба, а людина каже, на сьогоднішній день, друга моя плоть, я беру владу над тобою. Звільняю тебе фактично з управління і беру заверх думку Спасителя. Мені все-таки треба підготувати себе до Царства Небесного. Тобто це не на завтра і не післязавтра, а взагалі навчитися володіти своєю плоттю як об'їждженим конем. Тобто казати їй, що я маю намір робити для того, щоб мені не було боляче і щоб я міг звільнитися від рабства гріха. Тому що це рабство. Гріх дарує людині рабство, хоча вона думає, що дарує насолоду. Ну і от останнім часом в інтернеті ходить такий мем про те, скільки свят мають українці у грудні. Це, мабуть, найбільший такий місяць, та дійсно згадується найчастіше чи не всі святі, починаючи з Катерини, і потім Андрія, потім Миколая, Ганни і так до самого. Від Романа до Йордана. І чи православна церква якимось чином, так би мовити, впливає на ці святкування цих днів ангела, чи є якісь попущення в посту саме в ці святкові дні? Давайте в такий спосіб. Коли ми кажемо, що ми йдемо до мети, каже світ, всі засоби хороші для досягнення, так? Справа в тому, що якраз виклик поста не являється моментом показати свої духовні сили. От ти, Катерина, святкуєш День Ангела, а я тобі прийду, покажу, як в тебе на святі, як насправді треба поводитись. Добре, що ти народжений на Михайла чи на Дмитрія, і в тебе немає поста, і ти дуже розумний. Але є інший момент. Коли ми кажемо слово «свято», воно не завжди і взагалі не повинно ототожнюватися з попущенням до гріха. Коли ти приходиш на свято, і хтось щиро хоче тебе запросити в дім, спробуй з ним домовитись, щоб не звертав на тебе увагу. Спробуй бути скромним за столом, але святковим. І найголовніше, коли стоїть ідея, що людина з любові тебе запросила і на столі стоїть те, що ти не їсиш, то, знаєте, я думаю, образити людину являється більшим гріхом, ніж з'їсти шмат чогось скромного. Потім додаєш собі, потім відбереш. Або, знаєте, там оце вміння вичитувати, в цукерці 3 міліграми молока. І все, на цьому піст зруйнувався, завершився. То а де тоді Господня любов, де тоді прощення, де тоді ідеї заклику, що я прийшов до грішників, а не до праведників. Якщо неправильно використати засіб, знаєте, взяти молоток і не в ту сторону махнути, то замість ідеї забити цвях можна розбити голову. Тому прохання, напевно, до поста, воно таке досить просте. Не зроби постом ще гіршу ідею, ніж ти брав для виконання. Знаєте, коли цей засіб, то це не означає, що в Царстві Божому потрібні постники. Там не має бути грішників, які не розкаялися. Все інше, коли ти йдеш засобом, то ти не можеш його називати більшим за Бога. От є піст, значить, ні, це засіб для досягнення. Буде досягнута мета, Царство Небесне, ідеї посту не буде. Тому що не виконали піст Адам і Єва, не їжте з цього дерева. І через те постимо ми всі. Виконали вони, ми не мали потреби в пості.
Тому що стосується свят, так їх багато, але справжнє свято – це життя. Тобі подаровано можливість з'явитися в світ, бути обнятим Господньою любов'ю – це свято. І коли ми кажемо, що тут раптом в свята свято пропадає – ні. Бачити милі обличчя, тішити їх своєю присутністю, якщо ти їм приємний. Знаєте, для мами і батька дитина, яка з'являється в домі – це свято. А нагодувати – ну це не треба нівелювати. І перебільшувати не треба, і нівелювати. Треба бути просто чесним перед собою. І знати, що все, що ти робиш, ти насправді робиш перед очима Господніми. Люди не дуже люблять, знаєте, про це говорити треба дуже обережно, тому що людина не любить заборон. Будь-яку візьміть, заборони, обмеження – це не те, що людині приємно, але корисно. І ви знаєте, є таке визначення, поняття культури, одне з визначень. Якщо людина ненавидить заборони, значить в неї відсутня культура. Вміти сприймати обмеження, брати їх до уваги – це якраз поняття існування культури в людині. Можна. Не все те, що можна, можна. Дуже гарно сказав апостол Павло, все мені можна. Але потім додає, але не все мені корисне. І з цього треба зробити висновок. Можна все, але людина повинна розуміти, що їй щось приносить біль і гіркоту, а щось насправді її не вбиває. Тому розумна людина, мисляча, коли ми говоримо про свята в піст, вона знайде вихід, вона знайде благословення, де взяти, вона знайде, з ким поспілкуватися, вона знайде, чим цей день потім відкупити у своєму пості. Тобто піст можна посилити так, що один день буде дорівнювати 10. Але треба тут бути мудрим, розважним. І от є проста річ, людина подорожує, і церква пише, подорожуємо, чому піст послаблюється. Для чого? Ну, якщо він хоче їсти, пити, він в дорозі. І, ну, вибачте, дорога може бути різна. Обставини різні, країни різні. Ну, сталася подорож, потреба подорожі. І якщо немає що їсти, і в тебе є шмат цвілого м'яса чи сала, і для того, щоб вижити, ти його їстиш, ти не піст порушуєш. Тобі сказано, в дорозі май собі таку відповідальність своєю совістю, голосом. Вона тобі скаже, коли ти перебираєш, коли ти дуриш. Але піст все-таки давайте будемо визначати як засіб, а не як мету. Це засіб для досягнення мети. І для того він подарований церквою, сформований, обдуманий. І якщо взяти, до прикладу, перших християн, то більш пізня релігія. Сьогодні мусульманин поститься, протягом дня він нічого не вживає. По заході сонце їсть. Це був перший наш піст. А потім прийшло розуміння в монашому світі, в монашому житті, яке почало формуватися, що такий піст заставляє тебе помучитись, але насправді сил тобі не додає. Тобто те, що ти не від'їв в день, мучився, страждав, образився, ти доїв вночі, наранці, твоя плоть готова до бою і до вирішення всіх плотських питань. Тому те, що ми маємо сьогодні в пості, це вже дар опрацьований, відшліфований, обдуманий. І є засіб, є мета, є спосіб. І от саме в пості це є спосіб прикрасити себе, вичистити себе від гріха. Десь ось так. Ну і на Різдвяний піст припадає ще одне свято, та, яке, можливо, багато хто навіть святкує більш так розмашисто, як Різдво, це Новий рік. Можливо, це наслідок цієї радянської окупації. Та як ви ставитеся до таких гучних святкувань на Новий рік? І саме з цим, можливо, часто пов'язують дискусії, що все-таки варто змінити дату святкування і Різдва саме для того, щоб Різдво було на першому місці, а Новий рік вже на другому. Дивіться, ну, я приводив вам приклад, спосіб вирішення цього питання, ну, моїм мисленням. Як я вирішував це питання до сьогоднішнього дня. Ну, коли приходить день Нового року, ми в 12 годині в храмі розпочинаємо, в храмі Холмської ікони, розпочинаємо богослужіння. Воно закінчується по першій годині, хтось сповідується, причащається, служиться літургія, ми розходимося по домівках.
Я щиро шкодую тих людей, які самі собі створюють маленьку, таку коротко існуючу релігію. Як Новий рік зустрінеш, так його проведеш. Шкода, що слова переворочуються ялинці, іграшкам, асортименту стола. І з'являється віра, що от за таку мужність не спати вночі мені щось буде подаровано. Хоча ради Бога, коли кажуть, що треба йти до храму, то там все дуже довго. Півтори години стояти в храмі – це довго. Сидіти не можна – це погано. Те не можна – це так. Але якщо ми говоримо про абстракцію, то ми не спимо до рання. І ніяких проблем. І ніхто не винить Бога, ніхто не винить владу, ніхто нікого не винить. Ну не спимо ради часу. А час в тебе є і до Нового року, і після Нового року. Коли ми говоримо про дати, от 25 чи 7, і зразу, знаєте, така сама основна проблема. Основна проблема – це гріх, бідність, сирітство, проблеми, які ми маємо щодня. Оце проблеми. Святкувати Різдво – це не проблема. І не треба з цього робити проблему, тому що зараз я більш ніж впевнен, що дату святкування Різдва і висловлювання з приводу дати будуть використовувати в політичних іграх, цілях і здобутках. Будуть казати, там неправильне Різдво, в нас правильне. Ми правильні від того, що ми в числі. Угу. Треба оприділити прості речі. Я не буду зараз спускатися в дати. Є одна проста річ. Людина рахує свій час по обертанню сонця. Ось ми маємо рік, поділили його на частинки, щоб прийти на наступну весну, на березень місяць, щоб він був весною. Коли будемо рахувати неправильно, то в нас березень може бути, коли листя опадає. От і все. Хочемо потрапляти в свої ідеї. Літо – влітку, зима – в зимку і все інше на своїх місцях. Для того є роки. Але всі календарі і навіть самий сучасний спосіб обчислення має помилку. Вже найменшу, але помилку. За 3000 років ми будемо мати похибку в один день. Ну це вже не наші проблеми, правильно? Так. Інші календарі мали гіршу помилку. Вони вибивалися на 10 днів, на 5 днів, на 15 днів. І сьогодні стоїть питання, не потрапити в точку дня і зірки, коли народився Спаситель. Христос предвічно народжується, тому стоїть питання в одному. До чого ти готуєшся? Ти готуєшся до події, яка має неперевершене значення в ідеї твого спасіння. Тобто Різдво подарувало можливість смертним стражданням і воскресінню. І виведення нас з полону гріха. Тобто ти святкуєш подію, яка тобі дарує момент того, що ти будеш врятований. І тому стоїть питання. На сьогодні сказати, люди, 25-те, будеш поганий. Сказати 7-те, для інших будеш поганий. Показати на світ, то православні церкви не побачать. Побачать Римо-католицьку церкву і скажуть, ти спустився туди, чи потрапив туди, чи ти з такими церквами. Але все-таки це питання... православні святкують 25-го теж? Так, так. Переважна більшість. Переважна більшість церков святкує. Тобто, коли у нас Різдво, Вселенського патріарха – водохреща. Угу. Ну, от така десь різниця. І ідея людини, яка вірить у Бога, вона не в датах. Ми ж не ці зоряні віщуни. Ну, ми ж не по схемі йдемо. Знаєте, людина бере гаманець і трясе в своїй кишені. І я колись одній людині, коли вона при мені трясла гаманець, я зразу цю опцію бачив перший раз. Треба стати, як виявляється, на малому місяці, як виявляється, потрясти гаманець, щоб в ньому були гроші. І я йому кажу, а ти на роботу завтра йдеш? Він каже, так. Я кажу, а чого вже підеш? Ти ж гаманцем потряс? Потряс. Які ще дії треба? На Новий рік ти не спав? Ти ж його гарно зустрів? Уже нічого робити не треба. Вже все вирішено, так як виходить. Але це ж абсурд. Це сміх над самим собою. Чому? Тому що Бога ти не боїшся. А за бобону боїшся. Людину образити не боїшся, а переступити число чи проспати годину, яку тобі подарував Господь, це крий Боже. Тому
ми повинні бути свідомими, що вибір навіть дати святкування Різдва повинен прийти мирно. Народ повинен визначитись. І є проста логіка. Як ми рахуємо роки? Рік від Різдва Христового. Ну, ми ж не рахуємо від сотворення світу, там, 8 тисяч. Ми кажемо, 2019 рік від Різдва Христового. Так. То як може бути перше число чи там друге число, якщо Різдво 7-го? Ну, простий момент. Різдво від Різдва рахуємо. 7 днів – це важливо, це тиждень. Не дайте людині 7 днів їсти пити, вона каже, це дуже довго. А в цьому треба просто прийти до розуміння. Не створити в суспільстві хаос. До владики нашого звернулися парафіяни, зібрали підписи. Ми хочемо. Є ідея, є ієрархія церкви, є думки предстоятеля. Вони говорять про те, що дуже обережно. Уже були прецеденти, що святкуємо так, а народ не прийшов. І що з того, що ми святкуємо так? Хто святкує? Коли вся родина збирається, святкує. Коли один іде рубати дрова, а троє сідають за стіл і веселяться, це ж неправильно. Тому звернення до волинян, будьте дуже обережні, щоб не наступити на граблі правильності. У нас вже слово канонічність товче свідомість українця 20 з чим-то років. До того все було нормально. Тут раптом канонічно, не канонічно. З ідеєю правильно, це неправильно. Так от, суть дуже, скажімо так, проста. Або ти в християнському дусі вирішуєш це питання, покоряєшся, слухаєш. Якби в нас була одна церква, це було б вирішувати легше. А так сьогодні це буде каменем розбрату. Ви бачите, що робиться? Навіть вже Різдво не тоді. Тому ми ж не живемо в ізольованому просторі. Угу. Треба поглянути на інші церкви, на православні церкви, на канонічні церкви. І визнати, що є, було бажання порахувати правильно дні, а прийшли до цієї різниці. Тому що то влада не встигла, то три рази змінила, а то народ не прийшов. І в нас така, знаєте, я дуже, вона мені болить, бо в нас так, це віра дідів і наших дідів. А в дідів були батьки. А в їх батьків, в ідеях віри, були інші там рисочки. Не гірші, не краще, просто віра прийшла не від діда, прадіда, а її принесли якісь проповідники сюди. Існування мови Кирила і Мефодія, той, хто каже, що сьогодні це правдива церковна мова, то хай дасть відповідь, чому вона з'явилася не одразу після Воскресіння Христового, а майже за 9 століть. Тобто, якщо сформували мову, наприклад, Кирило Мефодій, там, на основі Солуно-Македонського діалекту, от вони зійшлися, послухали так, щоб народ розумів, бо ж раніше було тільки три мови. І Кирило Мефодій сприймався точно, як зараз проповідують. Це бедняча мова, це не так, в них була та сама історія. Ну, але ж про це зараз не вигідно говорити, тому що це ще один аргумент тримати історію правильності. Так правильно. Але коли кажеш, і жохіровими тайно образующе, і животворяще троїці трисвятую пісь поюще, то людина відкриває рот, яка стоїть 10 років в церкві, каже, а що це означає? Ну, це хіровими там образи. А українською мовою це звучить. Ми жохіровимів тайно уявляємо. І зрозуміло стає, правда? Так. Тому на цих речах можна спотикнутися, дойти до нового етапу розбрату. Тому пропозиція церкви дуже проста. В церкві все одним махом не вирішується. В церкві 100 років – це не так, як у історії розвитку міста. І тому сьогодні побажання до всіх, ну, розпочала людина піст раніше. Визначилась – хочу. Тобто, ну, треба що їх заборонити? Ти неправильно робиш, що ти постиш, чи ти не в той день почала? Ну, тобто... Я тебе люблю, а ти мене не в той день любиш. Це ж не в той спосіб, а не в той день. Ну, от хіба так може бути? Тому з цього питання треба зберігати спокій. Є благословення провести святкову службу для тих, хто хоче. Сприйме народ. Прийде думка. Прийде час. Знаєте, з'явилась Православна Церква України. Що тільки не було. Які ми тільки формації не чули. Вона з'явилась. Прийшов час. Так само і тут.
Якщо ми зараз акцентуємося на питанні відзначення Різдва, забудемо милосердя, забудемо слова любові, забудемо все, що є, для чого Різдво? Якщо ти кажеш, я так пощу, але зараз піду вкраду в сусіда там яблука, бо він багато має, принесу яблука, а піст я пощу, то яка мета твого посту, якщо ти крав і крадеш, і піст тобі тут не в допомогу, це твоя дієта, спосіб поведінки, це точно не піст. Піст приводить до мети. Я маю силу над гріхом забрати його з свого життя, відмовити йому. Знаєте, що таке праведність? Хочу, але не роблю. Не знаєш, що я не хочу? Я хочу, але я набираю сили сказати, що я цього, попри бажання плоті, думки, фантазії, ідеї, що це добре, не роблю. Тому все це разом, формула одне, ми і так, треба бути чесними, по тих 11 секунд, ну я там, я пам'ятаю, ще в студентські роки мав завдання надрукуватися в газеті, і саме по цій статті робив дослідження, і як би ми не складали руки, оці наші високосні речі, одне число там в місяці лютому, є похибка. Тобто в дату ми не потрапляємо. В точну секунду не потрапляємо. Але ми маємо потрапити в основне, в ідею. Тебе викупляють. Ради тебе в яслах ложиться твій сотворитель, покинутий всім світом. І тому ідея Різдва, що зробити? Змінити цей спосіб. Дати сьогоднішньому Христу, який предвічно народжується і прийде в Різдво, дати йому інші умови. Не двері, а відкрити двері серця. Там має бути не худоба, не сморід, не холод. Там має бути тепло, бажання зустріти, іти разом з ним. І, як казав, каже, говорить це письмо, вже не я живу, живе в мені Христос. І коли він тобі починає жити, ти говориш новою мовою. Тебе нема засудження, цей добрий, цей поганий, цей дуже добрий, цей дуже поганий. Як ти можеш оприділити? Можливо, він добрий, тому що йому просто не вийшло зробити свої непотрібної і бридкої речі. Умов таких не було. Коли прийшли, фашизм прийшов сюди, чи радянська влада, що знаком дорівнює можна ставити, то хто йому служив? Що вони привозили з собою старостів в села? Ні, тут твій сусід, якого ти вважав кумом, братом, сватом, ставав і казав, що він тепер служить цьому хорошому, прекрасному режиму і цій правильній владі. Тому якраз піст – це війна з тим, щоб коли складуться умови і диявол тебе запросить до гріха, ти скажеш, я воїн Христа, мені живе Христос, я його не поведу на цю ганебну дію. Я його ще раз не розіпну, я не поведу його в хлів, не скажу йому, Господи, мені нема як. Ви знаєте, просто згадую один маленький приклад, коли одна людина розповідала, брат в Італії, ну, десь в тих краях, прийшов до сестри. Йому дзвонить звідси брат і каже, що ти робиш? Я в нашої сестри. А що робиш? Сижу на першому поверсі. А вона що робить? Сім'єю зверху обідають. А чому ти не обідаєш? Бо я їх не попередив. Ой-ой-ой. Це правила життя, ну, держави. Там такі, ну, вони, розумієте, цим напіталися. Угу. Так от, наша Богу дякувати, дякувати йому треба незмінно і постійно, морена голодом, бита, стріляна, катована, обмовлена країна і її народ ніколи не посадить людину і скаже, почекай, я сім'єю пообідаю, тоді це кінець України. І от такі маленькі формулювання, маленькі, які в нас відрізали, маніпулювали, підкручували історію, підводили її до чогось свого потрібно, змінили такі прості речі. Моя хата з краю, я нічого не знаю. А в нашому розумінні ця фраза звучала 300 років тому. Моя хата з краю, я за все відповідаю. Так от цього міняти не можна, справді. Я відповідаю. Я попостивши, додавши сюди молитву, тому що це два крила, я маю можливість за пропозицію Христа, коли він сказав, цей рід, тобто рід лукавий, виганяється тільки молитвою і постом.
хочеш справитись зі своїми ворогами, які пропонують тобі виконувати послуг гріху, ти постиш і молишся, і маєш силу перемагати. Тому побажати хочеться всім перемог. Знаєте, коли замислитись про дати, правильно чи неправильно, ще раз повторюю, правильно любити. І для цього всі дні, всі часи, як Господь сказав, не людина для суботи, а субота для людини. І тому відзначаєте 25-го, відзначайте гідно. Поважайте тих, хто відзначає 7-го. Навзаєм одні других. А зрештою, щоб не відбувалося, відповідь дуже одна. Люби. І ти не порушиш ні одної заповіді. Навіть можеш їх не знати. Якщо будеш любити, ти нічого не пропустиш того, що запропоновано. От не зможеш. Тому бажання Бога навчити нас любити, привести до досконалої любові. І сили в цьому. Радості поста. Бо ж всі думають, пісце, знаєте, таке набундючення. Ти йдеш до перемоги. Знаєте, сказати, завтра тобі видадуть зарплатню. Тобто місяць ти трудився, тебе в кінці місяця зарплатня. Що, нахнюпитись? Радіти. Ти йдеш до мети, і ти до неї доходиш. І так само тут. Піст – це шлях до радості. Тому заповідь Господня, заповідь отців церкви. Піст з тобою не повинен робити суму, нівечення. І знаєте, так попостив, що вже не можу їсти ніколи. Угу. То це піст для того, щоб себе скалічити? Ні в якому разі. Спосіб тверезого мислення не відміняється ні в якому моменті. Ні в святі, ні в пості. Не знаєш – спитай. І на сьогоднішній день, повірте, знайдуть потрібну туш за 3-9 земель потрібної фірми з правильною щіточкою, але як прийти до церкви і що в ній робити, прочитати нереально. Тобто з того світу достануть, що треба, а що під носом, і так само можна забити в Гуглі. І оця рекомендація на піст, тому що це зараз важлива частина нашого життя. Не пошук посмішок цікавого, а пізнавального і спасительного. Та сама техніка видає інший формат. Задаєш розумне питання, отримуєш розумну відповідь. Задаєш дурне питання, отримуєш відповідну відповідь. Тому прохання звернути увагу на все, крім їжі. На погляд, куди йдеш, як йдеш, що слухаєш, в яку компанію заходиш, якими речами займаєшся, що мислиш, злови себе на думці, що в твоїй голові живе. І коли це все буде опрацьовано, це дасть можливість не змінити себе, а вернути себе до Богом задуманої реальності, до чистоти. І людині за правилами, на жаль, основна думка трактування заповіді – це «Я, Господь від нас вимагає». А я б сказав інакше. Давши заповідь «Не вкради», Господь тебе просить. Це інший формат сприйняття. Він тебе просить, щоб тобі було комфортно. Тому що, от спитайте хлопчину, який пішов там, поставив, як кажуть, на шухері в магазин, коли обкрадають. Угу. Ну, вкрали там хлопці в селі там, 5 тисяч гривень на трьох. Станція статті передбачає там, умовно, 3-5 років. Так. І тоді ставиш йому питання, коли він вже у в'язниці. Ці 1200 гривень вартують того, що ти маєш зараз? Людина скаже, ви що? Я чув це на свої вуха. Ні, ви що? Якби можна було. А можна було прочитати заповідь. Коли Господь каже, не кради. І ти отримуєш формат поведінки, коли тобі комфортно. Я за тебе переживаю, я тебе люблю. А ти все сприймаєш, що я тебе знущаюся, тобі не даю. Знаєте, як дитині. Ти думаєш, що якщо його не пускають або не дозволяють, то йому роблять назло. От його не люблять, його не розуміють. А коли в нього з'являється дід, він розуміє, ай, добре, що не пускали, добре, що тримали. Тому що інакше би була біда. Ну, десь в такому світлі, я думаю, що треба сприйняти підготовку до свята Різдва, наготувати себе, зустрітися близько, от так, очі в очі своїм спасителем, щоб не було соромно. Тому що він каже, осудіть себе самі, словом апостола Павла. Не чекайте суду, засудіть себе, скажіть правду про себе, і тоді ви зустрінетеся зі мною, і вам
не буде потреби ховати очі. Тому що ви прийдете і скажете: Господи, так грішний, але я зрозумів, прийняв до уваги, попросив прощення в тебе, і приходжу до тебе вже як чистий листочок. І це можливо. І, паноче, ви згадували про звернення волинян до владики Михаїла та стосовно служби 25 грудня, та яка була чи була реакція офіційна та від єпархії? Була, і чи буде прочитати, та, тобто. І чи дійсно варто було починати постити ще 15 листопада в такому разі? Ну, якщо ти відзначаєш 25-го, то тебе має бути 40 днів. Угу. Значить, ти рахуєш, коли починати свій піст. Наскільки я знаю, Лудика проведе дві служби. Я думаю, що це буде анонсовано. Одну 25-го, одну 7-го. Це якраз та ідея такого приємного відношення з розумінням до людей, до їхнього бажання, адже воно не одностайне. Ні в виборі влади, ні в шляху країни. Ну, хтось вибирає шлях в один напрям. Хтось каже, я все життя прожив так, і мені вже нічого не треба. Але це все треба поважати. Тобто всі ці думки треба сприймати як думки громадян країни, а церква сприймає думки чад своєї церкви, своїх дітей. Якщо їх трійко чи п'ятірко хоче так, і це нічого поганого собою не несе, церква прислухається. І тут доречними будуть слова Іоанна Златоуста, коли він сформулював думку про те, що якщо ти один на землі сприймав би Бога і потребував Його, а всім іншим було б не треба. Всім мільярдам людей Бога ніколи б не було не треба. То ради тебе одного, каже Іван Златоустий, Спаситель би пішов на хресні страждання. Тобто Іван Златоустий показує, що кожна зернинка, знаєте, не поток зерна, у нас там зерна, ніщо не можна дати взамін за свою душу. Вона безцінним матеріалом являється. Вона світу більш вартісніша. І відтак душі живуть наразі в живих людях, так? Інші там, в іншому світі. Але якщо дитина говорить «хочу» і обґрунтовує, що так інша дитина робить, так нормально. Тобто заходити через двері – це нормально. Тому маємо слухати, дослухатися, але хочеться побажати тільки одного, щоб все це відбувалося без маніпуляцій, без обману, без перекручувань, з правдивою позицією, що в світі не ми одні це задумали, і не в нас один така думка. Вона вже в когось давно живе, а в нас от зараз народжується. У нас же ж питання, яке єдність в Христі і одне тіло Христове. То якщо нога піде на роботу понеділок, а голову віднесуть в п'ятницю, ну, буде щось, напевно, не дуже комфортне для тіла. Так от, не треба рвати тіло Христове, достатньо його вже надерли, і на сьогоднішній день треба формулювати іншу позицію. Давайте один одного слухати і чути, що дуже важливо. А розказувати, що в мене все правильно, в мене вексель на благодать, в мене особисті відносини з Христом, ти їх не можеш сформувати, обійшовши мене як ближнього. Не обманюй. Якщо мене нема в розрахунку, що ти мій ближній, то ніяких відносин з Богом ти не побудуєш. І ти не маєш права мене питати, хто я, як я. Ти маєш зробити одну позицію. От неділя про доброго самарянина. Там немає позиції. Це самарянин, іншого сповідання людини, іншої формації. В нас відносини неправильні там. Там дуже прозоро. Канонічний, неканонічний. Твоє завдання – робити добро, а не оприділяти, який я. Таке і в мене завдання – не оприділяти, яка людина. Нема в Святому Письмі, до речі, це я недавно знайшов цю думку, немає в Святому Письмі ні одного значення людина добра або людина погана. У нас немає права судити людину. Причому не тільки про те, що вона погана, а ще немає такого, знаєте, права визначати, що вона ідеальна. Є формат інший. В тебе є завдання – любити Бога через людей. Що ви зробили одному з малих цих, ви зробили мені. Хочеш на Різдво зробити свято Богові? Не видумуй, не фантазуй. В нас одна проблема маленька. В нас завдяки інформаційній забезпеченості, доступу до інформації, яка сьогодні робиться в один клік, людина вважає,
що в неї з'являється розуміння про медицину, мама знає, як лікувати дитину, як готувати страви, бо ж написано, як правильно в церкві має бути. Але насправді машина дає думку чиюсь. А щоб сформувати враження, ти повинен зрозуміти всю ідею. Знаєте, за святого говорять як? Ця думка була сказана ним, коли він досягнув уже святості. Чи ця думка була сказана по дорозі до святості. Це дві думки, які можна класти за основу, але не так впевнено. Якщо це говорить святий, який позбувся рабства гріха, який фактично не божити на землі, це одна думка. А послухати апостола Павла до його зустрічі з Христом, коли він тримав одежі і побивали першого архідіакона мученика Стефана, ну він же ж тоді теж мислив, що він робить правильно. Він відстоює чистоту віри. Знаєте, ми за чистоту віри. А як же ж ти можеш боротися за чистоту віри, якщо Господь тобі заповідає любити людину, а ти їй кажеш, я тебе полюблю на умовах, коли ти так будеш одягатися, туди, куди я скажу ходити, і такою правильною мовою до Бога говорити, яку я сам не знаю і не розумію, і тільки з тими людьми, якими скажу, і тільки в тому місці. Як тут знайти Христа? Це не заклик до вільнодумства, але до першої ідеї. Перше, люби Господа Бога твого всім серцем і ближнього свого. І це нерозривно. Бога ти не бачиш, тому не обманюєш, ти дуже його любиш. Ти людину, яку бачиш, не любиш. Яка там мова про Бога. Так от, засіб посту, про який ми сьогодні з вами говоримо, це зброя досягнення мети. Любити. Здається, та, знаєте, каже нас, я люблю. Нас цим словом зараз означають все, що задумають. Я люблю рибу. Ловить, роздирає її губу, розрізає живіт, жарить. І каже, я люблю рибу. Вибачте, такою любов'ю до мене не підходь. Тобто, знаєте, так легко підійшло поняття, ми його сказали. Але насправді ж воно, ти хочеш їсти рибу. Ти пам'ятаєш, тобі подобається смак, а ти кажеш, люблю. Так от, от ці змішані поняття, оце наплутане в історії, перекручене, потім стає нормою, і ми мучимося і страждаємо. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день потреба миру, потреба трансформації суспільства в те, щоб не було дитячих будинків, так як є досвід в країнах інших. Відсутність голодного бідного, відсутність поняття бомж, як, щоб це не викликало в меті, що це виключно погана людина. Без определеного місця проживання. Так? І так ставити до цих речей. Є що міняти, крім дат. І крім підпорядкувань. І, от, наприклад, коли ми говоримо сьогодні, це таке, викликає таке обурення, і може здатися, що я зараз щось хочу сказати, там одній церкві сказали перейменуватися. Ну, типу, якби я зараз не хочу сказати нічого, хоча просто погано. Але трошечки неправильна позиція. Я ж не хочу вас назвати іншим іменем. Я прошу вас сказати, що ви син такого-то і носите таке прізвище. Нічого більше. Не треба розказувати, що ви мій родич, тому що таким не являєтесь. Хіба від праотців Адама і Єви. Але на сьогоднішній день ми маємо обмеження поколінь. Хоч в євреїв їх було багато, у нас 4 юрідних уже братів і сестер забувають. Так от, є прості речі. Назвати речі своїми іменами. Знаєте, молодим людям скажуть, ви любите один одного? Знаєте, яка підповідь? Ви що? Ми так любимо один одного? Зайчик, котик. Через трошки часу слова, означення, кого любиш, міняються. І вони зовсім не стосуються не те, що любові, поваги навіть не стосуються. Тому змінювати є що. І, знаєте, піс себе ніколи не вичерпає, поки буде існувати життя на землі. Поки не прийде судний день. Тому що піст дає можливість розставити координати, зорієнтуватись, що ти вже натворив, розібратися правдами і неправдами, які живуть в тобі, не в світі, бо в нас дуже велике бажання розбиратися в ближньому. Він не бачить того, він не робить того, він не робить того. Но з собою питання інше. Я все одно хороший.
попри всі формати, які я роблю, попри все, що ви від мене чуєте, я все одно хороший. Ну, таким не являється. Тому прохання одне, Божого благословення всім на піст, це найперше. Нехай у кожного буде свій момент досягнень цьому, ним не похвалятися, тримати його в тайні, назовні бути щасливими і усміхненими. Це буде правда поста. І все, що в тобі погане, нехай Господь благословить тобі визначити, допоможе. За допомогою поста і молитв. Просимо Бога і відмовляємо плоті. І прийде розуміння, в чому я хворий. Тому що люди приходять до лікаря і кажуть, як там? Як лікарі кажуть? Здорових немає. Є недообстежені. Це щось на кшталт пошуку в собі язви гріха. Взагалі гріх – це не потрапляння в ціль. Це мимо. І ви знаєте, що в нас, навіть коли ми думаємо, що ми робимо добре, інколи, то своїм добром ми тяжко грішимо. І так буває. Тому що якщо твоє добро не являється шляхом до Бога, то можна його класифікувати не як добро. Якщо це для самовозвеличення, якщо це для корисних цілей, то я не сказав би, що це зовсім добро. Це твоя справа для твого майбутнього, твоїх вражень про себе, самоствердження, якихось внутрішніх переживань. Але хочеться, щоб все-таки люди відмовились від думки, що, знаєте, а що зараз піст? Тобто, коли на роботу, спланувати вихідні на лижах, який супермаркет відкрився, все можна взнати. Наскільки у вас служба в церкві? Знати неможливо. Тому, це ж неправда. Хоче знати, коли піст? 4 секунди. І знаєш, коли піст. Тільки питання в тому, рівнозначне питання, сьогодні свято? А ще таке просте питання, а що ти маєш на увазі? Ти не хочеш працювати? Чи знайти собі оправдання, що ти не працюєш? Mm-hmm. Так знаєте, як смішно шукати оправдання перед тим, хто знає правду. От я знаю правду, наприклад, а ви мені обманюєте. Ви дивитесь на це одними очима, що ви переконуєте, що ви рятуєтесь. А коли я знаю правду, я дивлюсь на вас, і мені робиться смішно. Для чого? Ви себе мучите. Оце так перед очима Господніми. Хочеш зробити щось таке вже, що таке зроблю, що все буде так, а Господь дивиться і вже тобі наголошує через других, що тебе зовсім інше чекає. Ти думав, що ти молодець, а Господь тобі каже, ні, ти самолюбець. Ти самозакоханий, в тобі немає нічого поки що. Я в тобі все поклав, тільки ти його заховав глибоко. Тому от дай Бог правдивим постникам, які будуть займатися саме собою, не людьми, а собою, люди знайдуть собі вади і спробують їм заборонити. Виходити, як хижим вовкам, на свободу. Тримати їх у неволі, а наверх виточувати те, чого ми чекаємо від свят. Треба посмішки, щирої. Натягнути губу, знаєте, для посмішки – це одне. А щоб ця радість лила серця, це досягається іншим способом. І тому, не нагодувавши плоть, перетерпівши, безумовно, витягнувши саночки наверх, є можливість сісти і рухатися з легкістю, але вже з урахуванням того, що якщо я буду бездумно їхати, то я прийду в те саме, я буду мати біль, бо людина думає, так, оце зроблю, це мене тут не скажу, а потім це приходить до одного результату. Це приносить біль. Бо заплата за гріх – це не пенсія, це не конверт. Написано «заплата за гріх». Смерть. І найгірше, коли ця смерть стається не по завершенні останнього подиху, а, як казав Христос, гроби намальовані. Коли людина ще жива, а в ній нема людського, людяності нема. Є тільки я, Бог мій, і я тобі його не виділю. Не буде в тебе Різдва, бо Бог мій. Тому це треба перемогти, з цим треба справитись, і часу для цього треба багато, і сили багато. Тому нехай Господь дасть сили всім, і хто шукає, той знайде, хто стукає, тому відчинять. Так що, не постукавши, не шукаючи, потім нема чого казати, що я нічого не мав.
лежачи на дивані, легко говорити про війну, лежачи на дивані, легко осуджувати все, що робиться в світі. Але коли ти встаєш і йдеш, то ти натикаєшся на те саме. Ти розумієш, що тільки ти починаєш щось робити, і про тебе формують думку. Тому в світі ніхто не сказав, що буде легко. Війна не закінчується до останнього подиху. Навіть коли хтось перестав дихати, ти воюєш за його прощення і щиро просиш Бога. Ти стаєш на війну за нього. Тому робити є що. А слово «піст», ну нехай би, як я сказав спочатку, буде тим міцним засобом, знаєте, як меч в руках воїна, і засобом, який дасть можливість дійти до перемоги. Ось отак. І, паноче, ще хочу поговорити з вами стосовно визнання Православної Церкви України іншими православними церквами. От нещодавно з'явилося визнання від Олександрійської Православної Церкви. Наскільки воно важливо для Православної Церкви України? Знаєте, тут головне не перестаратися з мисленням і з радістю, тому що відбувається налагодження дипломатичних відносин. У вас є мама. Що зміниться від того, що я визнаю, що це мама ваша? Нічого. Вона буде вашою мамою. Так. Так от, процеси, про які говорять, про їх правильність, неправильність, відбулись. Хто проспав, хто стріляв собі в ногу, хто не їхав на собори, хто кричить тепер, що треба це вирішувати на всеправославному рівні, з всеправославного рівня якраз і втікав. Тому що знав, що будуть відповіді. І вони не будуть такими, як хтось їх задумав на рахунок України. І на сьогоднішній день ми дякуємо церквам за мужню позицію, тому що зараз виходить інформація про тиск, про шалений тиск всесторонній на те, щоб цього не відбувалося. Але ще раз хочу наголосити, що позиція дуже проста. Ми з визнанням 10-15 церквами не стаємо благодатнішими, не стаємо ближчими до Бога, є формат один. Церква існує. І, до слова, в диптиху православних церков уже ніяких українських православних церков не з'явиться. Ніколи. Є прохання одне – перестати фантазувати, повірити в те, що в різних одежах можуть говорити неправду і слухати голосу совісті. В українська церква в Україні – це українська церква. Якщо з'являються якісь приставки – НП, ТП, КП – значить, це не чисто українська церква. Вона існує в одному вияві зараз, в одному тілі Христовому. А те, що брат мені каже, що я не хочу тебе бачити, я знайду тисячу причин, щоб назвати, що ти неправильно народжений від мами, не в той місяць ти народився, чи вона тебе неправильно носила, то формат такий не підійде. Сьогодні там, от ми з вами два слова там перекинулися з приводу закликів про зібрання всеправославного питання, то давайте зберемося ми, як учасники, і скажемо, і обсудимо питання надання автокефалії Албанській церкві, яка закликає до цього. Якщо таким способом іти, то ніхто б ніколи не дав нікому автокефалії. Якби главою першим серед рівних був не Вселенський патріарх, може б ми сьогодні мали б уже залишки православ'я, а не православну церкву, яка хоче розвиватися, чути народ. Тому визнання – це прекрасні моменти. Для церков, я впевнений, нелегкі. Нелегкі. І навіть в своєму церковному середовищі є ті, хто дав слабинку, хто не витримав тиску, хто не розуміє ситуації, хто не знає, чим далася нам свобода нашої церкви в Україні, як люди цього хотіли, як мріяли. І на сьогоднішній день є просте прохання – сприймати це спокійно. Визнала церква, ми встановили зв'язки, нам легше спілкуватися. Ми маємо офіційні відносини. Прекрасні, братні, офіційні відносини. І нас, ну, парадокс. Той, кому менше років, як мені,
хоче бути моїм татом чи мамою. А йому треба пояснити, не може бути мама молодша за доньку. Ну, хоч ти трісни. Є навпаки. І тому питання визнання треба ставити перед своїм народом. Перш за все. Визнайте себе. Ну, що це? Ми чекаємо, щоб нас визнали. Визнайте себе, примиріться, станьте одним таким жмутком, по одненькому поламати легше. А жмуточок такий, це ж міць. І тому прохання до народу, визнайте самі себе. Досить розказувати, що нам треба так, нам не треба ні туди, ні туди. Ні Європа, ні Америка, ні Росія не буде вирішувати наші проблеми. Питання економічного зростання, в кожного свої інтереси. І на нашу землю, і на наші заводи, і на наші інтелектуальні надбання. Кожен дбає про себе. Тому що так нормально, народ, є в нього керівник, і він хоче нагодувати свій народ, зробити його щасливим. Буде, прийде той час, коли люди будуть думати, що вбиваючи нас, вони служать службу Богові. Ну, бачимо ситуацію у нас на Сході. Люди, хтось за гроші, підло, а хтось же повірив, що вбиваючи нас, він Богові робить почесті. Тобто він йому вичищає расу. Ну, це ж неправда. Це ж обман самих себе. І, як сказав російський мислитель, русський чоловік взяв від православ'я тільки одно – перехреститися перед тим, як зарубити ближнього топором. Не пам'ятаю, хто сказав. От. Ну, це ж не православ'я, це ж не християнство, це ж не віра в Бога, це не життя в Бозі. Тому питань багато, історичних, і ніхто не каже, що всі ідеально праві. Господь навіть каже, я не прийшов до ідеальних. Він каже, я прийшов до грішників. От і все. Щоб грішнику помогти справитися з гріхом і запросити його з собою, виправити його. Тому в сьогоднішній день не хочеться наголошувати, треба сіяти мир, треба сіяти любов. Але щоб це сіяти, треба сказати правду. Хто є хто? Чий ви син? Чий я син? Якого я народу? Що таке моя земля? Чи вона так Україна, як то хтось там думає, від чогось Україна? Ну, ми не могли бути Україні, принаймні, з цієї території, тому що ми старші. І віру до нас принесли не наші діди, а до нас принесли віру зовсім інші люди і інші держави. І коли пройшло 300 років, я вам віддав, ну, умовно, беремо наш людський період життя. Прожили ми з вами там 30 років. Я поїхав за кордон. І кажу, ось мій дім, ось моя земля, господарюй, бери податки. Ну, пам'ятай, що право власності, чи акт на право користування мій, я тут господар. І коли через 30 років приїжджаю і кажу, друже, дякую тобі, що ти управляв, але ж ти і хліб їв всього, і жив тут. Ти, будь ласка, поверни, тому що настав час, я хочу жити тут. Це моє, і я маю на це право, це нормально. І яке було б здивування, коли приїжджаєш і тобі кажуть, все, це вже моє. І я взагалі його нікуди не збираюсь віддавати. І ті, хто кажуть, що закон це правильно, вони брешуть, бо я вже тут 30 років. То хіба це правда? Це ж неправда. І якщо ми в земному можемо так розібратися, то історичні документи, дякувати Богу, церква, особливо грецька, пише дуже змістовно. Є правила користування цією територією, правила управління стадом церкви Христової. І правила довели до чого? Що церкву роздерли. Хто роздер? Той роздер. А ти не дер. Ти сидів і виконував волю тих, хто сказали, забудьте про них. Сьогоднішні богослови Російської церкви прямо кажуть, хто є винуватцем цих речей. Послухайте Кураєва. Хто організував в 92-му році всі ці речі? Є ж реальна картина. Це ж не 400 років. Це ж не так, що ми не можемо знайти портрет Мазепи, бо його ховали. Ну не можемо, вже немає чим відтворити. Є недавня історія. І не хочу давати їй оцінку. Оцінку дасть життя, народ, висновки. Але ми маємо одне. Коли нам стало невимовно боляче, і ми почали стікати кров'ю живих мучеників в себе на землі, церква мати, як мати,
Так як колись Соломон до двох матерів. Задушила дитину, а така, та рубай, якщо не мати, та рубай, давай нам одній по половині, щоб в неї не було. Так от, справжня мати церква прийшла і сказала, діти, я відміняю вашу позику комусь в управління, і я вам кажу, запрошую вас за стіл єднання додому і даю вам право бути господарями на своїй землі. І починається. Неправильно зібрав, не мав права. Тобто, тобі мав право дати, а вже якщо питання стосується мене, то ти не людина. А я така сама людина, як ти. Я хочу своєї землі, я хочу свого повітря, я хочу своєї церкви. Як кажуть, що тут Україна. Поїдьте в село чи місто на Львівщині, Дрогобич, мені здається. Там є храм 15 століття. Подивіться на фрески. Там намальовані опришки, які ведуть Христа на Голгофу. Опришки в одязі. Вони не бачили коня, вони намалювали верблюда. Чи віслюка, вони намалювали верблюда. Але вони собі уявляли, що народ український йде з Христом. В українських вишиванках це 500 років тому люди так собі бачили. І це нас тут, це є, це жива пам'ять наша. І тому казати, що ви можете тільки через когось, ну вибачте, я посередником собі чийогось патріарха не обирав. Я хочу свого першого єпископа знати. Свого. І ми, слава Богу, маємо ці процеси завершеними на одній стадії. А зараз стадія примирення. І коли хтось каже, хтось в когось забрав храм, що будівля – це центр ідеї? Що там немає людей? Це неправда. На жаль, це неправда, болюча. Але поки ми будемо її товкти, поки ми будемо мучитись, то посту не буде. Любити. Це одне завдання, це один спосіб, яким ми прийдемо до всього доброго в нашій країні. І я вірю, що настав той час, коли людина, яка вважає себе вдячною за цю землю, навіть якщо вона не народжена тут. Тому що в нас першим на Майдані загинув Сергій Нігоян. Не Устим Кармелюк, а Сергій Нігоян, показавши оту саму відречену любов до землі, хліб якої ти їсиш. А знаєте, їсти хліб на Волині і хвалити там другу область? Ну то ж поважай то місце, де тебе годують. Люби всю країну, ну будь тут волинянином, якщо ти тут живеш. Неважливо, що ти народився на Сході, чи ти народився там на Закарпатті. Будь вдячним Богу за твій хліб, за місце, яке він тобі виділив під сонце. І все буде добре з цим. Хоча треба сказати одну фразу. Все і так добре. Все і так на сьогоднішній день добре, тому що хтось може сказати, ні, не добре. Я хочу задати питання. Ви стоїте одягнені, нагодовані. Ваш син не воює? Ні. І ви хочете сказати, що не добре. А, вам шкода тих дітей. То не можна так. Дякую Богу за все. За те, що народився захисник. Що він має силу стояти. Підтримай його. Підтримай його якісним життям. Підтримай його чесною поведінкою на дорозі, на переході. Словом добрим, ставленням до сусіда. І тоді все зміниться. А то так, повирішуйте там, це я колись задавав питання одному віруючому, коли будемо об'єднуватись? А він каже, ну ви там в церквах все вирішіть, і я тоді прийду. Тобто, коли коровай буде напечений, стіл застелений, сорочка йому випросована, він стане до столу. Ні, треба йти разом з Христом. То кров капала, то під. Але на сьогоднішній день риторику ненависті, вибраності і треба завершувати. Тому що вона приведе до чергової біди. Ми раптом, от бачите, яка у нас тепер цінна Україна, символіка, прапор. А 20 років воно валялось. Там, десь там піднімають, так. Десь там ще щось. А коли діти 5 класу кричали «Україна понад усе», повітря сльоза на очі, котилась. Він починає своє життя з постулату «Україна понад усе». А вона в тебе була мирна, вона в тебе була, яка тебе годувала, і тобі її не треба було. Тому, щоб зрозуміти ціну речей, інколи Господь заставляє втратити. Притисне, щоб ти перейнявся думкою. Так ходити на двох ногах – це добре, але я цього ніколи не помічав.
І, знаєте, за українця каже, щоб тебе не було, щоб подарую тобі все. Тільки щоб, ну там цей жарт, тільки щоб в твого сусіда буде все одно в два рази більше. Тільки, то ви коли мені одне око, щоб був повністю сліпий. Тому це треба припиняти. Всі хочуть жити добре і чесно перед Богом. З ним домовлятися про свої прогріхи, провини, але, вибачте, не так, як хтось скаже. Я раптом маю поробити Європу із її пропозиціями до нетрадиційних сімей і так далі. Я люблю народи Європи, я люблю ці країни, але я не можу прийняти нормальним те, що таким не являється. Принаймні, зважаючи на те, що це щось недобре, ну, не маємо права голосно про це трубити. Ну, тобто ми взяли знамена і ми кажемо, що так добре. І так недобре, і так неправда. Правда одна у Бога. Тому, шукаючи Бога, от шляхом посту, прийдеш до реальних відповідей. І саме страшне буде для людини. Це коли, знаєте, все життя думав, що знаю правду. А коли взнав правду, то що за життя робиться? Соромно. Знаєте, бачив комуністів, які розстаються з життям за там якийсь час. Людина має відходити з життя. Це йде вже по хвилинах. Коли ти дивишся на ці очі, ти розумієш, що немає гордості, нема пихи, нема впевненості, а є смирення і страх. То не треба чекати останні години, щоб до цього дійти. Треба визначити сьогодні, що буде страшно і боляче, якщо ти не зрозумієш Бога протягом здорового, повноцінного, впевненого життя. Поки ти маєш можливість каятись, а що там каятись? Та, то там, знаєте. А коли послухати Паїсія Святогорця, якого питали за життя, це ж от святий 16-го року, мені здається, помер, коли питали, отче, що би людина робила, коли б їй подарували ще 5 хвилин життя? Він каже, якби 5 хвилин життя, то каялася. Тобто, коли дати ще раз, то нічого не буде потрібно. Просити Бога прощення і казати правду. Але ми навчилися говорити, що ми сповідуємося, але треба не забути, треба покаятись. Не тільки розповісти сміливістю про свої гріхи, а покаяння – це якраз виправлення того, що не так. Зміщення його, винесення, зникнення, тобто усунення гріха. І от якраз сьогоднішня наша тема посту, вона і являється засобом до цієї великої перемоги над гріхом. І ще повертаючись до визнання Православної церкви України та Олександрійською церквою, РПЦ заявила про те, що не буде поминати імені Олександрійського патріарха в диптиху. І що це може означати? Поясніть нашим глядачам. Ну, це шлях в те, про що проповідалось. Тобто кричали все життя, що всі розкольники, а самі йдуть туди. Тобто не порушений жодний догмат, все зроблено за процедурою, всі мали запрошення, всім пропонували визначитись по цій ситуації. І коли визначитись в такий спосіб, що не поминати, ну, тобто ти фактично відкидаєш церкву, відкидаєш її правила і кажеш, я визначаю тепер як правильно. Так не може бути. Так не визначають правильно. В односторонньому порядку не визначають. До прикладу, всі церкви, з якими розірвано спілкування, і після визнання будуть цим маніпулювати, знаєте, це остання грудка солі в спину. То на відміну від цієї позиції, патріарха Кирила, є позиція церкви Христової. Ніхто з патріархів поминати російського не перестав. Оце відповідь. Ти мені камінь, а я тобі хліб. І коли зараз якби вдогонку вирішують, яким чином зупинити процес визнання, то пропонується там зібрати собор. Відповідь дуже проста. Той, хто має право збирати собор, сказав, по цьому питанню вже було зібрання, на яке ви не прийшли, вже були позиції, від яких ви відмовились, тепер
Це все марнослів'я. Марнослів'я. І прикладів розривів відносин, от недавніх там, минулого століття, з приводу інших церков, з приводу інших позицій, їх було безліч. Дай Господи, щоб це все закінчилось логікою Христа, любов'ю. Пожурились, пожурили, там покуверкалися, порозказували, як там на серці, які відчуття, а потім прийшли до розуміння, що нам всім ставати перед Богом. Після політичних каденцій, після посад, після успіхів, після заробітків, все це треба буде представити Богові як картину життя, яке вартує входження в місце безкінечних і неперевершених насолод. Тому шкода дивитись на те, що виконати не можна. Виходить, що людям, які є вірними Російської церкви, це нормально. Ну, людям так на серці. Не можна сьогодні виїжджати в Грецію. Угу. Не можна їздити на Афон. Не можна цього. А це ж не виконується. Людина буде їхати, бо поки буде розбиратися в політичних орбітальних польотах, у мене проходить життя. І коли в людини нема дитини, він поїде на Схід Анни, вклякне і буде просити в Богородиці, в тому місці, яке вона визначила таким, через яке вона матір'ю своєю, там, молитвами її, своїми молитвами до Бога дарує можливість народження дітей. Які там гарні традиції, коли хлопчиків привозять в трирічному віці туди-назад, коли плач, радість, торжество. Тобто перекреслювати все це, бо ми так хочемо. Я думаю, що свідомі люди, які вже зрозуміли, що в церкві лякати і казати, ви не робіть так, ви туди не заходьте. В той час, коли таке питання там не постає, вони заходять туди, куди хочуть. Це тільки в Україні все не так, розумієте? В чому парадокс? В Україні все не так. Почне так говорити Білорусі, в Білорусі буде все не так. І мова теляча, і те не так. Угу. Почне так Молдова говорити, і там буде все не так. Зрештою, коли не помоємо, то не так. Так неправильно. По закону Христа. Правда одна, дві їх не може існувати, бо це буде напівправда або переключна правда. І тому на сьогоднішній день з жалем і болем, повірте, ставишся до цих інформаційних викидів, до цієї неправди, коли неправильно перекладають слова, коли Вселенський Патріарх сьогодні, кажуть, він не такий, натомість їдуть до нього на поклон. Коли поклон не виходить, значить він знову ж таки не такий. Тобто крок за кроком, не так, знаєте, два вперед, три назад. Ми бігаємо, бо нам треба по завданню чиємусь вирішити, що Україну треба не відпустити. Якби в 92-му році патріарху Олексію дали можливість дарувати Україні свободу, ми б сьогодні, можливо, стояли на іншому і матеріальному, і всесвітньому, і всеправославному, і всехристиянському рівні. А то ми ділимо щось і кажемо, забрали церкву. Хто забрав? Жителі села в самих себе? 10 людей вважає, ні, нічого треба міняти. Так 10 людей не хоче інтернету в хату, 10 людей не хоче дороги, не хоче, щоб обробляла земля комбайнами, акіньми. Хтось не хоче бачити сусіда біля себе. Я жив на хуторі, не мам нічого тут селити людей. Місто розвивається в них. Тобто є виклики часу. Колись їздили кіньми, сьогодні сідають у потяг. І це не є святотатством. Тому час, обставини, кордони змінюються. І якісь із канонів церкви вже просто немає де застосувати, тому що немає таких позицій. Розумієте, канон писався в якийсь час, це правило. Але на сьогоднішній день багато чого в світі змінилось. Нам треба збиратися воєдино, щоб давати відповіді на ключові питання. Чи не являємо, в нас же немає відповідей, чи можемо людей кремувати? Завтра дійде кладовище, наприклад, до меж населених пунктів. Ми поставимо питання, немає людей де ховати, значить треба щось змінити. Угу. То тоді це буде по правилах, так? Не можна палити, треба тільки так покласти, тільки так накрити. Що буде з тими людьми, яких з'їли тварини у воді чи в лісі?
Що з ними робити? Що їх Господь не воскресить? Тобто Богові треба тільки так покласти. А якщо в людини немає ноги, то що вона не похоронена, бо нога десь там лишилася? Тому відповідей і питань треба дуже багато. І церква мусить сьогодні, як мати, стати за дітьми і розбирати наше злободневне, а не вирішувати, через кого ми будемо з'єднані з православ'ям. Ну, хоче частина українського народу бути з'єднана через РПЦ? Будь ласка. В нас є подвір'я Вселенського патріархату. Я думаю, що там є вірники. І хтось хоче жити церковним життям, будучи з'єднаним через Вселенський патріархат. У нас сьогодні інші церкви, спільноти отримують наділи землі для того, щоб будувати свої храмові споруди. Але ж питання нікуди не зникає з порядку денного. Що робити із... відповідь може бути моя, може бути на основі Святого Письма, на основі окремої церкви, але на деякі питання треба відповідати на все православному рівні. Угу. І сідати, і говорити, тому що є виклик. А якщо немає відповіді, завтра буде вільнодумство. Було питання з іконоборчеством. Ну, хто заставляв людей так шанувати ікони, що шкрябали фарбу і споживали, лягали з ними спати? То зібралася церква і поставила крапку. Як ми шануємо ікони? Що ми бачимо на іконах? І тому подібні речі. Відповідь є. Все. Перегорнули сторінку. А на сьогоднішній день питань зібралось дуже багато. Тому замість розмов про правильність, треба робити правильно. Ну, з толку з того, що правильно спекти хліб, то так. Ну, а хліб де? Що мені розмови про хліб, якщо хліба треба? Тому для того, щоб щось було, треба щось робити. А робити треба прямо поступальні кроки. Українська церква каже, наші двері відчинені, обійми є. Хто з священників чи звірян відчув себе приниженими? Хто казав, що ви не такі? Що, тобто, хто їх виділяє? Ми шануємо всіх. Як каже в оголосительному слові Іоанна Златоуста, яке читається на Пасху. Хто прийшов о 3-й годині, о 6-й, о 9-й, однакову нагороду прийміть і вкусіть. Тобто, оце позиція церкви. А в нас щось не так. Мені не подобається твоя мама, мені не подобається твій дім, де ти народився, вулиця. І взагалі ти мені не подобаєшся. Значить, ти будеш робити в цьому світі все, з мого бажання, це не позиція. Вона ніколи не буде мати життя. На жаль. Більше любові, а не розмов про любов. Ну, так, люблю. Так як маю Бога в душі. Сходи в магазин в душі, в аптеку в душі. Полікуйся, йди в душі. І якщо ти порівняєш ці речі, то ти зрозумієш, що Бога в душі не можна любити. Це розмова і думка. Але це не той процес. Хочеш їсти, рухаєшся прямо поступально. Хочеш до Бога, слухаєш, шукаєш, йдеш. Тому, на превеликий жаль, нароблено і наговорено дуже багато. І за щось бере біль. Але, як це не дивно, церква міцніла у всі часи, коли її гнали. Коли настав час розквіту, тобто із державою гарні відносини, і правила поведінки такі, знаєте, перферовані, будь ласка, тоді стається щось недобре. І на сьогоднішній день простий приклад. В Україні, скажіть, як придумати було людині, щоб в одному селі люди збудували дві золотоверхих церкви? Якби не роз'єднання, одна церква була б на 4 села. Дякуючи болючій рані от тимчасового роз'єднання, люди збудували аж 2 храми, і вони будуть повні в Україні. Але є друга ситуація. Сьогодні той, хто нам каже, як нам вірити, і називає, хоче називатися нашою мамою, будучи нашою донькою, має прямо протилежну ситуацію. Там інша кількість віруючого аргументу людей, як про це говориться. Хтось сильний за рахунок нас, це правда. Не треба її боятися. Не буде нас,
руйнується не прибуток, всі виживуть, їсти буде за що, але руйнуються претензії на мою силу в світі. Тому ми важливі. Ми віруючий народ. Ми справимося з усім. Просто не треба, ще раз наголошую, надіятися, що хтось вирішить наші проблеми. Або ми вирішуємо проблеми, або ми розказуємо і мучимося. І робимося васалами чимось. Вільно чи невільно. Церква проповідує те, що Бог ніколи не відміняв. Ніколи. Свободу людини. То дайте мені свободу. І я і вам пропоную те саме. Будьте вільними. Ви така-то церква в Україні. Ну добре, якщо так. Якщо вам легко, це все добре. І ви прийдете до спасіння, то хіба може хтось цьому мати якусь протиставлення чи противагу? Ні в якому разі. Але все-таки, коли в'їжджаємо сюди, то тут що? Україна. І не може в ній бути церква з іншої назви. Тому дякуємо Богу, дякуємо Вселенському Патріарху, дякуємо ієрархам церкви, дякуємо всім, хто був долучений до цього процесу, за те, що ми вже в цей піст вступаємо як свідома, чесна, рівнозначна дитина в сім'ї всіх православних церков. Ми, знаєте, щоб не було бажання вживати слово визнані, ми є. Ми є. Нам дали права і повноваження. І звернення, напевно, найбільше це прохання, дорогі народи України, визнай свою країну, а відтак свою церкву. Нічого не треба, нікого не треба поплюжити, принижувати, ганьбити, розказати, хто такий, хто не такий. Всі такі перед Богом. Всі до свого часу розбійник, і цей приклад ніхто ніколи не викреслить ніде. Розбійник був все життя не таким. І заслужено там висів, але трансформація від праведника до грішника є одним способом, маленьким і швидким, рішучість. Прийняв рішення, відмовився від гріха, заставив себе бути з Богом. І все. І тому народ України повинен сам собі сказати, народ я чи не народ? Без волі Божої народи не виникають. Но ми ж маємо назву, маємо землю. Значить, ми з волі Божої. І якщо є воля Божа на наше існування, то чому, просте питання, чому іншим можна? Набагато меншим, правда? Не то, що, візьміть польську церкву, польську православну церкву. Mm-hmm. Вона малесенька. Вона менша, як наша єпархія. Волинська. Але всім можна. І теж там було все непросто. І теж там було Томос не такий. Ми дамо свій Томос. Заберіть той, ми даємо свій теж Томос. Тобто оці всі речі вже були. Я кажу, ми це все вже проходили. Тому фантазувати можна довго. Фантазувати можна в різний спосіб. Тут же ніхто ж не стримує людину. І церковних діячів, і державних. Але є реалії. І реалії такі. Україна є. І українська церква є. Все. Долучатися. Не приєднувати. Не забирати, а долучайтеся. От це формулювання правильно. Давайте разом. На тайну вечерю апостолів не тягнули за ноги. І так не буде. І ніхто не каже, що треба там щось. Ні. Господь знає, що відбувається. Нам треба любити. А це буде відповідь на всі питання, які постають. Люблю. Такі-сякі. Люблю. А люблю. А якщо теж люблю. І не люблю за те, що ви хороші. От в чому парадокс любові. Якщо ти любиш? Ти любиш все. Недоліки, перевершення, красоти. Ти береш повний образ в любов. А не так. Люблю тебе по вуха, а далі вже я тебе не люблю. Тому я думаю, що цією відповіддю і підпершись постом, і взявши в руки молитву, в серце її оселивши, ми дійдемо до результату. І він буде гідний. Все буде Україна. Христова, віруюча, чесна, чиста,
гостинна, прекрасна Україна. Ми перемогли таке в житті, візьміть Чорнобиль. Так всі нас любили, що ми справлялися з цим життям тисяч людей. Головне не казати, правда? Збрехати. Перемога в Другій світовій війні, скільки мільйонів українців полягло? Нам? Невже комусь сподобається ця відповідь, коли кажуть, а що, ваша там участь в цій війні там, з нівельом, вас її нема. То хіба це відповідь? Хіба люди боронили не свою землю? Тому це, знаєте, складанки історії, але чому ми пишемо історію? От парадокс. Для чого ми її записуємо? Щоб знати, хто кого там як образив чи що зробив. Ні, історія пишеться для того, щоб взяти весь досвід помилок і перемог і створити умови на всіх рівнях і всіх обставинах, які будуть вести нас до неповторення. Не засвоїли помилок, у нас є Будапештський меморандум, ми відмовилися від ядерної зброї і, на жаль, слово тут ключове – меморандум. Поговорили, вас роззброїли, і ви там справляйтеся. І коли сьогодні прийшов агресор, то виявляється, що нам і армії не треба було. Ну не можуть на нас, брати, напасти. Хочеш миру – готуйся до війни. Хтось так теж сказав. І тому має бути все. І армія, якщо хтось відступить від заповідей Божих. Має бути церква, тому що будь в Україні, як сказав один ієрарх, українська церква, одна єдина ціла, всіх цих бід не було. Тому зараз, як ніколи, актуальний заклик до єдності. Об'єднаємося, вирішимо всі свої проблеми. В той чи в інший спосіб. Важко, непросто, але вирішимо. А якщо будемо сьогодні, як Лебідь-Щука, рак, то тоді ми приречені на тяжкі уроки, які називаються незасвоєна історія. Значить, перезгортуємо сторінку і робимо те саме. Раз не зрозуміло, що хто був ворогом, якщо ми... Тут дуже важливе питання, це не в образу. Отечественна війна, якою хочуть назвати Другу світову, не ведеться, коли стріляють в обличчя і коли стріляють в спину. Так, це не вітчизняна війна. Це війна на твоїй вітчизні, яку ведуть два звіри, вороги, фашизм і комунізм. Все. І тому вона Друга світова війна. З цим треба вже змиритися і розуміти, що в нас була Друга світова війна. І нам за неї сказали, Україні не дякую, могли б і не приходити. Як виявляється. І голоду не було. Те, що там золота з'явилось багато, то одне. А те, що пережили люди тут, ну, хтось сказав, що це взагалі Боже попущення, так Господь українцям попустив, що вони ще кращими стали. Ці люди ще живі. Так не можна. Українці точно такий самий народ, приємний Богові, як кожен наш сусід. Любимо всіх, шануємо, але мусимо займатися своїм наразі. І є ж тут що робити. Крім дат Різдва, календарів, крім того, чи можна в церкві сидіти, чи не можна, всі відповіді прийдуть. Це не так важко вирішити. Важче вирішити, як знайти в собі сили, не проклинати, що робимо вже багато років, а благословляти. Як знайти в собі сили? А Бог подарує, ти би хотів. Тому дай Боже, щоб от такі моменти, як обдумані пости, приводили не просто в Різдво, а в Різдво з більшою кількістю обнімаючих один одного братів-сестер. І колись я казав на одній з площ Дніпропетровська про те, що якби я приїхав до вас і був німим, але мав би прихильність і шану до вас, то з закритим ротом я вам поясню і якось, знаєте, знайду в собі сили, руками буду махати, сльози пускати, посмішки, міміку, що я до вас з добром. Це зрозуміло. А говорити, що
це з любов'ю, там трошки розстріляємо вас, трошечки заберемо, трошечки там поговоримо на вас недобре, то ми до вас з любов'ю. То така, знаєте, любов, як до тієї риби, що я говорив. Я так її люблю, то зрізав брюхо її, жарю її, потім роздираю їм, а я її люблю. Це неправда, це не любов. Тому надії на піс завжди великі. Питання теж одне, чи воно тобі потрібне? Чи ти вважаєш, що ти здоровий? Це, знаєте, це саме, напевно, важке враження, що мені нічого не треба. Дуже багато людей так сказало за життя, мені нічого не треба, я свої питання вирішу сам. І коли все падає в твої руки, ти починаєш шукати Бога. Боже, поможи, за що, на що? А коли він озвучував тобі просте запрошення, давай разом, давай я тобі допоможу. Бо коли кажуть, тебе загнало життя в кут, повернись, за тобою стоїть твій Бог. Він знає, що ти витримаєш. Більшого він тобі не дасть. Тому з цією сміливою думкою, що і в піст, і в молитву, і в випробування, і в радості ми йдемо з Богом, який постійно споглядає нас, то знаєте, що в мене була та картина. Стою і розказую. Боже, знаєш, як? Він знає, як. Знає все, що ти мав на серці, коли ти це говорив. Але є варіант Іуди. Вирішити питання по-своєму. Піти і удивитися. Ну, я не в прямому змісті цього слова. Піти вирішити так, як собі думаю. Піду, відімщу. Знаєте, як часто люди приходять? Дивіться, я там наважився на помсту. Моя відповідь, ну, десь ти така. Коли ти наважуєшся на помсту, ти питання не вирішуєш, ось це, яке ти хочеш вирішити. Ти народжуєш нову проблему. Кажу, почуй, нову проблему ти народжуєш, а ти хочеш вирішити питання. Тому, насправді, вирішення питань і створення нових проблем треба розрізняти. Щоб не створити зараз в Україні нових проблем, тому до святкування Різдва треба підходити обережно. До розмов про хто не правий, як воно є. Є правда не тільки в одній країні. Правда є в світі. Для того в нас є організації, які закликають всіх сісти за стіл і вивести одну здорову позицію. Так от, православні церкви розберуться. Але якщо одна вирішує, що всі не такі, ну, знаєте, братові, який думає, що всі не такі, треба обернутися обличчям. Коли він втікає спиною, коли він собі вирішив, що так треба, коли хтось йому щось наговорив на тебе, він повірив, треба зрозуміти. Слухати треба швидше дітей, ніж дорослих. Тому що дорослий говорить вже з нашаруванням того, в які обставини він потрапив. Тому свободи всім, свободи в мисленні про Різдво, про піст, але не своїх висновків, а все-таки думки церкви. Попость, дитино, попость. І тобі з'являються відповіді і сили. Бо хтось думає, що обесиліє, але медики говорять, що там десь в організмі є запас, і він вивільняється і перезавантажується тільки тоді, коли ти постиш. Так я от бажаю всім оцього повного перезавантаження сил на якісно нове життя. Тут, в країні, ми 25 років живемо, і весь час все не так. Не буду вдаватися, все не так. Але ж в тебе є тільки ця країна, цей час і це життя. Заробиш півсвіту, ще життя не купиш, тому живи його якісно. Живи вже. А будеш чекати, прочекаєш все життя. От і все буде життя. Прочікане життя. Тому жити всім. Панове, ви згадували про, точніше, закликали долучатися до Православної Церкви України, то, на вашу думку, цей процес, він буде безкінечний, так? Як ми бачимо, все-таки пригальмувався процес переходу з Московського Патріархату до Православної Церкви України. Пришвидшився, пригальмувався. Він же ж не сам собою йде, йому заважають. Тобто я, де не спілкуюся з людьми, люди кажуть, як вирішити питання, бо то керівник села, то ті, хто там в селах керують, то ми вже не можемо себе вирішити, бо вже ми в територіальній громаді там. А в місті взагалі люди ходять в храм з різних куточків. Я ще раз вам кажу, цим процесом керує не тільки людина.
Не тільки хто йому опирається, або хто його підсилює там, чи просить. Процес простий. Ми не маємо кудись перейти. Ми маємо на своїх місцях, храми лишаються, правда, вони ж не рухаються, їх ніхто не тягне в друге село. Люди ходять в той самий храм. І священник може лишитися той самий, ніхто ж його не проганяє. Тільки він повинен визначити, що правда в руках всієї церкви, а не в якогось її окремої частини. Тому, як, знаєте, слово «закликаю» виходить, що збурюю. Ні, чекає церква своїх дітей. Кому по дорозі з Україною, той повинен, напевно, знайти українську церкву. Кому по дорозі з кимось іншим, той, напевно, заходить туди і йде шляхом все. Ну, знаєте, це дуже тонкі теми. Комусь боляче. Хтось, знаєте, я колись бачив поведінку однієї людини, яка прямо в телевізор ображала Папу Римського. Я ще був тоді дуже молодим. Як вона її називала? Негарна та людина. Не знаменовує навіть статі цієї людини, щоб не вдатися до образи. Але я собі тоді, будучи там молодим хлопцем, думаю, для чого ця людина тобі? Що він тобі особисто зробив? Він тоді приїжджав, папа Іван Павло ІІ, здається, приїжджав тоді до Львова. І я дивився на весь цей, на всю цю піну, яка летіла з уст цієї людини, і дивувався, для чого на себе звалювати таку відповідальність. Господь благословляє одне, друге, про це все знає, це все веде, щоб виправити, щоб врятувати. А ти раптом уявила чи уявив собі, що в тебе ключі від Царства Небесного. І вже судить, сидить, чуєте? А там сказано, а хто ти такий, щоб судити, що це мій раб, ти куди? Но поки людина до цього додумається, вона може втратити душу і право на покаяння. Займається другою людиною, уявляєте собі? Другою людиною. І відмовлятися треба. Від судилища, від думок. Любіть. Зрештою, простий заклик. Давайте його переформулюємо. Любіть. Старайтесь. Шукайте. Намагайтесь любити. Це завдання і поста, і молитви, і життя. От і все. І наостанок давайте ще поговоримо, чим все-таки закінчується Пилипівський піст, а він триває 40 днів, ви згадували, і закінчується напередодні Різдва, так? Бачите, ми, коли підходимо до, уже до самого моменту, то треба глянути на завдання спринтера на дорозі. Точний розрахунок сил. Щоб не було так, що ти забув про Бога, ти забув про все, і ти мрієш. Коли ти вже до рота покладеш, ти омріянеш, від чого ти так відмовився. Чи ти включиш, чи ти підійдеш. Розрахувати сили. І в останні дні, коли ми збираємося на вечерю, то найзнаменніше буде не кількість страв. Знаєте, це теж ще одна камінь спотикання. Чи в тебе всі страви були, кума? А як ти кутю зварила? А як ти стіл накрила? А чи клала ти сіно? Це все форма оформлення твого бачення, свята, столу. Найголовніше не те, які страви будуть за столом, а з яким настроєм і відношенням один до одного і тих, кого за столом нема, люди сядуть за цей стіл. Тобто, коли годують тебе, дякуючи, що ти прийшов на чийсь похорон, то тобі дякують за молитву. Може, люди забувають, думають, що трапеза в кінці поховання – це спосіб поїсти, так треба. Ні, тебе як людину, яка трудилася, тобі так віддячують. Ти молився, ти працював на майбутнє цієї людини, на її вічність. І тобі накривають стіл. Але якщо все звести тільки до того, що має бути формально виконана процедура, люди за столом один одним не говорять, один одного ненавидять, то питання просте. Тебе ніхто не заставляє спілкуватися з тим, хто тобі неприємний. Але не ненавидь його, а люби його тихо в молитві. Ну важко тобі з ним. Знаєте, такі гарні персики. А я не люблю персики.
Який би гарною людина це не була, я не люблю персики, я не забити мене, я їх не люблю. Гарні, достиглі, порода. Так і з людьми, але це не дає права на ліквідацію любові, на зміну і правила мого відношення. От я хочу побажати, щоб апогеєм посту було зібрання за столом чи в домі. Це ж не тільки столом, людина може їсти пару трошки часу, потім вона мусить відійти, спілкуватися, там, поколядувати, дякуючи нашій українській традиції. І найбільша радість буде, коли будуть такі між людьми умови, куди прийде Спаситель, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я. Це як, поставили іконку і вже зібрані в ім'я? Ні. У вас таке розположення духу, у вас таке ставлення до світу, до його помилок, до грішників, що з вами може бути Христос. З Христа що було сказано? Ах, ви народ такий, да? Христос також не сказав? А, що нарешті попалися? Бачите, які ви? Була така фраза, якою можна підбадьорювати себе кожного дня. Прости їм, Господи, батьку, бо вони не знають, що вони роблять. Оце правда про нас. Інколи таке робимо, таке витворяємо. Угу. Так вже боремося за церкву, що перетоптали, переступили через людей і біжимо до Бога. А де він там має взятися? Він залишився з тим, через кого ти переступив. Оце правда. І тому побажання до завершення посту – це сили на останній час. Формат свята нам відомий, дії теж відомі. І тому якомога гарніше і природніше, не, знаєте, не зіграти виставу «Вертеп». Ми зіграли вертеп сім'ї, гарно вбралися, гарно посідали, гарно поїли. І тут десь має бути Господь. Господь в твоїй дитині. Господь в твоїх батьках. Господь в тому, хто прийшов на коляду. І ви знаєте, як прийде кум, то йому треба відкрити двері, бо він буде колядувати. Угу. А як прийде чужа дитина, хай там постоїть. Ви собі уявляєте, що робиться в цей момент? Ця дитина прийшла в свій спосіб проповідувати Христа. І коли вона заходить з проповіддю в дім, на якому намальований хрестик, в хаті висять ікони, її не слухають. Її не підправлять, люблячи. А так, чого ти колядку не вивчив? То я вам скажу, в такі моменти томоси не допоможуть. Не допоможе визнання. Не допоможе день, коли ми святкуємо Різдво. Ти вбиваєш дитині віру, посіяне. Ти маєш сіяти в неї і ростити. А ти її відкидаєш. Це такий величний момент, до тебе зайшов колядник. Не маєш що дати? Дай хліба. Подякуй. І ми самі інколи зважуємося там поїхати поколядувати, підготуватися. І бачиш, коли ти наготував радість, відношення, коляду в домі для тебе, як для Бога, так як він казав, для людини робиш, для мене. Збирається ціле торжество, любов, тишина, радість, усмішки. І я цього всім бажаю, тому що цей піст веде в Різдво. А Різдво ми маємо відзначати радісно. І зрештою, коли люди кажуть, подякувати Богові, а Богові нічого не треба. Він не потребує служіння людських. Якщо ти не радієш тому, що він тобі дав, то вже слова про подяку можна залишити. Я їм, мене нема радості, я маю дім, мене нема радості. Я радій тому, що живеш. Тому що ти живеш ще і маєш велику перспективу, свободу і право на знищення свого гріха покаянням. Тому всім покаяння. Це є результат посту. Ще хочу запитати вас, ви згадували про жалобні обіди, та зараз дуже часто, ну і особливо в селах, люди замість жалобних обідів там дають після поховання якісь цукерки або печиво, або є такі випадки, наприклад, що вони беруть кредити для того, щоб зробити жалобний обід. Яка позиція нашої церкви та України, Православної церкви України, нашої єпархії, зокрема, до такого? Знаєте, треба слухати все-таки і правда, і людей. Бо вони інколи теж говорять правду. Коли людина за життя заповідає родичам, священнику, і так прямо каже, щоб за мною був обід. Ну, це її бажання. Загалом, коли в хаті нужда, і ти береш там чи кошти, чи пиріжки,
Ну, твоє завдання, християнина, там, де сталася біда непоправна, ти приносиш туди свій вклад, а не виносиш. Це дуже просто. І вся та символіка, яка пов'язана з тим, що ти маєш принести вінок. Якщо втратили годувальника, ну, я думаю, що образяться ті, хто цю продукцію представляє. Угу. Але коли ти йдеш до дитини, яка втратила батька, принеси що-небудь, хліба, грошей, що можеш, принеси, а не винеси. Тому, якщо задуматись, знаєте, і не боятися неправильно повернутого стакана, чи неправильно зачинених дверей, угу, то не тільки в цьому плані, треба позбуватися від скрепів. Це вже важко слухати. Ми традиційно перевершили суть. Суть і центр людини, душа, яка пішла до Бога, а не оце все, що стосується покійного. Тіло треба побожно сховати, як скарб, у землю, яке і буде підняте при Воскресінні. Тому саме основне в всіх процесах, це щоб зміст не був закиданий листям фантазії. В нас в селі розувають. Ти що, свого не розула? Угу. Ну це ж просто. А хто сказав, що треба розувати чи взувати? Тому все значно простіше. І коли будемо йти цим шляхом, то, наприклад, символіка. Горох в нас дають. Так. Всіх питають, а чому горох? Ну, напевно, смачна страва. Але вирішили сказати, хтось сказав, що це символізує сльози. То на Буковині плачуть краще, тому що там фасоля, сльози більші. А якщо так подумати, то, напевно, треба персиками завершувати, тому що в мене такі сльозиська, що я дуже, от я цим люблю. Тобто цими проявами нікуди не дійдемо. Треба спростити речі. Може людина погодувати, хоче, просить. Але пам'ятай, все тобі дякують за твою працю, ім'я померлої людини. Знаєте, не хочеться завершувати темою таку, яку ми затронули. Так. Тому всім життя, всім жаги до життя, всім, коли опускаються руки, станьте на коліна і підніміть руки, а не опускайте руки. Господь все знає. Хрест, який в тебе на плечах лежить, і подвиг поста, і свята, він йому відомий. Тебе не перевантажено. Хоч тобі здається, що ти трудишся найбільше за всіх у світі, і в тебе найбільше проблем. Але пам'ятайте, третій, четвертий рід, який ти тягнеш своїм життям, який ти витягуєш фактично своїм життям. Живіть краще, і ваші діти будуть жити легше. А так, живуть як хочуть. А тоді що ж так в моїй дитини не так? От, праця посіяного тобою. Тому на завершення, знаєте, хочеться все-таки людей надихати. І не тільки я маю надихати, ми один одного маємо надихати. Ну як робити добро, коли весь час за нього однакова відповідь? Не треба, пішов геть, це не твоє діло і так далі. До прощення. Як прийти до людини до прощення, коли вона від тебе втікає? Як обнятися, якщо тобі підставляють плече або присідають? Тобто все, що до чогось приводить, має прозору поведінку. Не над покійним треба там працювати, а над живим. У нас же таке формулювання. Про померлого або добре, або ніяк. По-перше, це не точна фраза, сказана в 4 столітті до Різдва Христового. Mm-hmm. Про померлого або правду, або нічого, крім правди. Але ніхто ж не забороняє застосувати це до живої людини. Це більш змістовно. Або добре, або правду. Або взагалі мовчи про нього. Хочу виправити, іди до нього. Скажи йому, я хочу тобі помогти, я хочу тобі підказати. Але ти йдеш, до нього скалку виймаєш, і ти не помічаєш, що в тебе колода в оці. Ну, Святош Письмо не просто так про це ознаменовує. І тому, бігаючи і думаючи, що людей треба навчити правильно жити, почни з простого моменту. Покажи, як жити своїм дітям. Покажи відношення до батьків, щоб вони побачили. Не кажуть, люби маму чи тата. Покажи відношення до старших. Покажи відношення до своєї країни. Покажи, як ти ж приймаєш друзів, як ти за них йдеш віддаватися. І повірте, слова будуть зайві. Тому що дитина все побачить. Хочеш ти то чи не хочеш. Навіть якщо твій приклад буде прямо протилежний. Дитина все побачить і потім
Де такі діти беруться? Де ж такі діти беруться? Ви їх виховуєте такими своїм життям і ставленням. І тому дякувати Богу і церковній традиції, щоб ми для нормалізації і себе зцілення маємо піст. Це така приємна пора, коли навіть тобі чогось хочеться, але ти згадуєш, все-таки піст. Це безсовісно перед кимось, ну, знаючи, що він постить, робити те-то чи інше. Тому зверніть увагу на те, що в пості, напевно, треба, як ніде, помічники. Не тільки будуть лізти в твій піст, а ті, які своїм життям не будуть заважати твоєму посту. Диявол знайде ким спокушати, ти не роби свій інструментом. Але твоє завдання в пості, хто їсть, хай не судить. Хто не їсть, хай не судить того, хто їсть. Пропозиції прості, прямі. Нагадаю слова покійного митрополита Володимира Сабодана. Він їх сформував дуже точно, ну, наподобі слів, які були сказані Василем Великим. Їжте на рахунок їжі, що хочете, один одного не їжте. Це такі влучні слова. Ми не помічаємо, коли вже кусаємо його, бо ж ближнього не треба приводити в особистий простір, щоб його вкусити. Він пішов, і тоді починається. В тому не такий, в цьому не такий. Ну все, він не такий. Добре, він зовсім не такий. І що тобі з того? Ти зараз долучився до його проблем. Ти взяв на себе те, що від чого ти був вільний. Знаєте, а чого я маю виносити сміття? Ти не був задіяний в цих процесах. А так, ти мусиш виносити, ти вже засмітився, це ти вже замастився. Тому дайте свободу людям, Бог же ж дає. З визначенням, з постом, з молитвою, з ставленням до країни. Свобода поможе, але неймовірно підтримає любов. Просто неймовірно. Ви собі не уявляєте, що таке зустріти на дорозі в радості чи в біді любов, а не суддю. Тому що коли тебе люблять і сприймають, дякую за любов, їй робити ж то легше. Творити любов легше, коли вона досягає адресата і в ньому правильним відлунням, а не він від неї ухиляється, не дається, і ти полюби мене, якщо доженеш. Тому давайте все-таки давати людям можливість проявити все найкраще і просити їх з любові, не словами, і прикладом про те, що церква для того, щоб з кожного виточити щось для допомоги спасіння твого ближнього. Не просто я закрився, я з Богом, я молюся, я пощуся, я самий лучший, я самий розумний. Не виходячи в життя, це ж не піст, це хованки. Тому реального поста всім, справжнього, бадьорого. Піст цей має, знаєте, таку легшу складову по їжі. І тому всім поститься постом приємним. От і все. А сповідатися, як часто можна, чи коли можна? Я вважаю, що добрим, це рекомендовано, а не насильно, моментом є почати піст з розмови про свої враження, про свої гріхи і з покаянням піти в піст. І завершити уже, підкресливши, виявивши свої слабості за допомогою поста, завершити теж піст покаяння. Тому всім досягнення на вищої мети – побороти гріх і прийти до покаяння. Щирого, радісного, життєдайного і того, яке оцей весь світ, який ми бачимо навколо, у нас же так, сірі будні, все погане. Якщо ти будеш преподобним, то з преподобним станеш преподобним. Значить, з тобою буде світ змінюватись на краще. Якщо цього не буде, тобто своєю гнилістю, своєю черствістю, своєю жорстокістю ти заразиш ближнього. І повірте, не так просто розібратись з поняттями, що таке добро для ближнього. Тому що справжнє добро, воно не проявляється виконанням його волі. Справжнє добро – це зробити все, якщо ти впевнений і бачиш, що це добре,
то, по-перше, щоб не залізти в його простір, але якщо ти можеш його підтримати, підтримай. Тобто приємність посту – це коли ми займаємося цим моментом купно. Батька легше вийти гуртом. Будемо згуртовані, будемо разом. І повірте, навіть процес посту буде іти з допомогою твого ближнього. А будемо заїжджати до один до одного з своїми враженнями про світ, про піст, про церкву, про Бога. Ми можемо не те, що зіпсувати піст собі. Ми можемо забрати основне. Людина намагається знайти Бога, і тут ти її виставляєш себе. Бо я так думаю. А людина каже, давай, може, разом туди до Бога. Ні. Обличчям дивись на мене, Бог потім нас, по-моєму, велінню прийме. Бог діє як хоче, де хоче і коли хоче. І цього ніхто не змінить. Тому кожному постящемуся бажаю радості поста. Радості, обов'язково радості поста. І в кінці посту бути щасливими людьми за те, що провели цей прекрасний відрізок свого життя, ідучи в правильному напрямку, ідучи до Бога. Що ж, щиро дякую вам, пан отче, нашим глядачам. Нагадую, що сьогодні в студії громадського інтерактивного телебачення був Михайло Онищук, протоієрей, декан храмів міста Луцька Православної Церкви України. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про Пилипівський або Різдвяний піс, а також про визнання Православної Церкви України і іншими православними церквами. Тож щиро дякую всім нашим глядачам, хто протягом цих двох годин був разом з нами. І нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. І наступний ефір уже за півгодини. У нас будуть нові гості, нові теми. Тож залишайтеся із телеканалом ГІД. На все добре, хай щастить. До зустрічі. Господи, дякую. Спасибі.